пливе, все міняється. Люди, часи, історія міняються з роками, з місяцями, ба навіть з днями. Проте є щось, що є незмінне, що є вічне. Це ідеали правди, добра і краси. Плекати ті ідеали і їм служити є ціллю організації української молоді «PLAST». Сьогодні понеділок, 27 серпня 1962 року. Мов летом орлиних крил з кова прибуваємо на пластову оселю «Вовча тропа» біля американського містечка «East Chatham» у штаті Нью-Йорк. Ми приносимо зі собою запал і вогонь пластування, який загорівся півстоліття тому. Реєстрацію прибулих полагоджують без затримки, і ми оглядаємо закінчені приготування до ювілейної зустрічі. Як і кожного року, «Вовча тропа» готова давати молоді всі умови для пластового самовиховання. А чар лісової природи, сонце, повітря і вода сприяють розвиткові здорового тіла і душі. У радісну пору, у зустрічі день, іздаля з полудня з півночі, ідуть пластуни та співають пісень. А я знаю, задивився, а мені відповомився, не дай мені того вона, я би була дівка божа, а то я бачу. У вівторок ранком, 28 серпня, підносимо знамена 47 куренів. Для нас 47 куренів – це живе сьогодні. Але давні світанки пласту часом такі невиразні. «Шануй минуле» – починається клич зустрічі. І ми намагаємось усвідомити, що значать ці покинуті уже століття. Тисяча років замрячених і ясних днів, 35 поколінь боротьби і поривів матеріального і духового росту, 10 століть еволюції. Свято 50-ліття пласту починається з Богом. Перед вівтарем ростуть пластові відділи, щоб установити згідно з вказівками в порядників. Thank you.
Службу Божу відправляє духовний опікун молоді на зустрічі сеньор отець Богдан Смик у сослуженні священників, пластуна сеньора Ярослава Шуста та капеляна пластової оселі отця Юрія Мінцінського. Проповіді сеньор отець Ярослав Шуст вказує на віру батьків і прадідів наших, яка впродовж тисячі років зрослась із культурою нашого народу і витворила своєрідню красу нашого обряду. Ми, пластуни, вчимось розуміти і дорожити своєю вірою і обрядом, вчимось бути вірними Богові і Україні. Пластові улади – новацький, юнацький і улад старших пластунів та український пластовий сеньорат стають до відкриття ювілейної зустрічі. Хорожніх прапори – український, американський та канадський. Голова головної пластової ради – сеньор керівництва Яро Гладкі, голова краєвої пластової старшини на Сполучені Штати Америки – сеньор Ольга Кузьмович та командант зустрічі – сеньор Юрій Ференцевич переглядають 30 курінних прапорів, що виструнчились у рівному ряді.
Естафетним бігом роверистів на трасі понад 300 миль члени куреня Чорноморці принесли на зустріч вічний вогонь із свіжої могили начального пластуна Сірого Лева. Цей вогонь освічує нашу зустріч пам'яттю про цю світлу велику людину. Писар, старша пластунка Люба Абрам'юк, подає до відома склад проводу зустрічі. Перед нами дні повні праці, повні хвилюючих переживань. Бунчужний старший пластун Мирон Баб'юк зголошує комендантові зустрічі готовність пластових частин. Комендант звітує голові головної пластової булави пластунові сеньорові Осипові Бойчукові. Пластові заняття відбуваються гуртом серед природи. Зміцнення приязні та дружня співпраця – це основні засоби пласту, які ми успішно здійснюємо під час цієї зустрічі. Thank you.
Змагання перевіряють нашу зручність та вмілість. Тут найважливішим є не так сама перемога, хто про неї не мріє, як пластова постава, цебто чесна, відверта гра. Середа 29 серпня. Не одна з нас добре подряпана, але теренові гри бувають з пригодами, і саме тим вони ще більш цікаві. Добре чи на то дому, зайшло мені чорна кура корову. Іди, іди, чорна кура до дому, не заважай, не заважай, пластун є зрівноважений. Я пішов я з Дебречі на Тохоску, знайшов я лим вишивану. Застосовуємо теж першу допомогу. Що трапилось? Це, мабуть, жертва занечищеного повітря. Уже дві милі блукаємо. Відхиляється капусний компас. А на носилках важко поранений. З ним треба поводитись обережно, бо за два дні має бігти 100-метрівку. На наш гурток ще доволі довго чекали. До конкурсу пісень встаємо майже всі. І виходить навіть непогано. Мабуть, тому, що нам у співі помагають пташки. Співають вранці і жовтодзюби.
дівчина молода. Несу я людям радощі. Зустрічаємось біля басейну. Повторимо, жартуємо. Сьогодні, 4-30 серпня, в офіційній програмі «Рятівництво та плавання». Моріки вибери одну, моріки чисте хвилювання, рожевий світ нагадує весну, червоний світ говорить про кохання. Підкріпившись свіжою купелю, беремо напрям на табір юнаків. Зеленіло тут лише розлоге поле. Тепер під наглядом популярного команданта старшого пластуна Олександра Черника під лісом шикується великий юнацький табір. Гуляй, гуляй, душе, Чуть-чуть травируча,
душе, гуляй, гуляй, душе, гуляй. Іду капне, знані світ, знані світ, розвічні сні, розвічні сні, і серце тут, і серце це, груди п'є. Коли табір будували, все кипіло роботою, а зараз тихо, дозвілля. Хіба що чути, як кипить казанок. Пишемо додому. Дорогі, нам цікаво живеться. Харчі зовсім смачні, і нас, дякувати Богу, не силують їсти. П'ятниця 31 серпня. Сьогодні проба фізичної вправності, міряння сил. Змагання дбайливо підготовлено. Площа в як найкращому порядку, а погода ніби спеціально замовлена на цей день. На спортивній площі заяснів ряд суддів у білому. Комендант зустрічі, сеньор Юрій Теренцевич, відкриває змагання і доручає головному судді, сеньору Остапові Савчинському, перевести присягу учасників. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вільним, могутнім зростав. Щоб в думах журливих невольницька туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Комендант зустрічі доручає почати парадний марш. Oh,
Україно. Разом святкували та... Перемога! Немає справжньої перемоги без боротьби. Затяжна боротьба з противником вимагає повного зосередження сил і думки. Та необхідною є також воля. Справжнє змагання з суперником – це боротьба з власними слабостями. І саме міць волі вможливлює перемогу над самим собою. Пластун з Канади долає планку на непередбаченій висоті. Після офіційних змагань деякі завзятці встановляють новий рекорд, на жаль, формально не затверджений. Пластун є швидкий. Але веселі питаємо себе, чи на ватрі необхідна буде сегрегація таборів?
Субота, 1 вересня. На ювілейну зустріч прибувають президент Української Народної Республіки в екзилі доктор Степан Ветвицький та генерал Олександр Загроцький. При головній брамі почесних гостей вітають голова головної пластової булави сеньор керівництва Осип Бойчук, голова краєвої пластової старшини сеньор Ольга Кузьмович та командант зустрічі сеньор Юрій Ференцевич. Точного апелю 50-ліття пласту стають 2000 пластунів, 45 репрезентантів іноземних скаутів зі своїми прапорами та широкі кола громадянства під проводом церковних ієрархів та представників українських центральних установ. Оголошує командантові зустрічі готовність пластових відділів до святочного апелю. Командант звітує голові головної пластової ради сеньорові керівництва Ярові Гладкому. Тими зусиллями боротьби чимало наших друзів довели вірність Україні найвищою жертвою – своїм власним життям. Свіжозеленим вінком, таким як їхнє зарано втяте життя, віддаємо салют і пошану безстрашним героям. Голова ГПБ передає привіт основника пласту, якому завдячуємо святкування нашого ювілею, якого між нами так бракує, доктора Олександра Тисовського, нашого дрота. Залишіться вірними пластовій ідеї, не здавайтеся ніякому ворогові українського народу, ні матеріальному, ні моральному. А ваші діла, як досі, так усе, хай будуть у користь народу сильні, красні, обережні, битві. Президент Степан Ветвицький і генерал Олександр Загроцький приймають салют прапорів українських і іноземних скаутів. Thank you.
Потужна звукова система, устаткована сеньором Юліаном Крижанівським, допомагає керувати великими масами молоді. Чітка маршова музика підкреслює бадьорість та урочистість дефіляди на закінчення святочної паради. Почало сонце золоте, почало золоте, Thank you.
майор Микола Світуха, референт зв'язку з іноземними скаутами, опікується представниками Литви, Естонії, Мадярщини, Польщі та Сполучених Штатів Америки. Після дефіляди відбувається зустріч із репрезентантами іноземних скаутів. Скаут Херберт Міхельсон дарує пластовому проводові ювілейну відзнаку естонського скаутингу. Промовляє литовський скаут. Своєю участю на святі пласту іноземні скаути маніфестують вічно живу прикмету скаутингу – братерство. Президент Української Народної Республіки від'їжджає з головної площі. Неділя 2 вересня. Православну літургію відправляє голова Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки преосвященний архієпископ Мстислав. Католицьку службу Божу відправлятиме єпископ Стемфорду преосвященний Кір Йосип у сослуженні священників. Прибуває президент Степан Ветвицький. Сеньор отець Богдан Смик говорить про цілі пласту. Пластун є вірний Богові. Це наша найвища ціль і це наша найвища цінність. Її признаємо першою перед усім іншими обов'язками і провадимо життя після засад Христової науки. Українські пластуни кріпко держаться Христової віри і обряду своїх предків. Ми вступаємо у друге півсторіччя нашої пластової праці, повні надій і переконання на Божу поміч, повні надій і певності, що наші цілі є святі, що наші напрямні є правильні, що ми у мандрівці до великої мети ідемо Христовою дорогою. От з нами Бог, з нами віра і сила. Я вірю, перед нами у сонці весь шлях.
Сказав колись мудрець, Бог – це правда, а світло – його тінь. Здається, що і наша служба Божа, мов, у церкві. За словами нашої пісні, в церкві променистій, чистій, вічно молодій. Це є для мене велика радість і честь, що сьогодні можу з нагоди пересвятиття існування українського пласту і те слідами хоч цією дорогою, слідами великого нашого Божого слуги блаженної пам'яті Кир Андрея Митрополита. Колись він вашим батькам пригадував велике святе гасло пластового руху «Бог і Україна, Бог і Батьківщина». Після літургії Кір Йосип посвячує новий прапор загону «Червона калина». Виставка, організована сеньоркою Лесею Храпливою та сеньором Леонідом Бачинським, включає рідкісні експонати з півстолітньої історії пласту, як однострої, поштові марки та різні видання. Мандрівка від Карпат до Апалачів у пам'яткових фотографіях. Пластове підприємство «Молоде життя», крім продажу, влаштовує виставку народнього мистецтва.
зразку преси реферує курінь всі романці. Правністю прес-квартира спричиняється до успіху ювілейної зустрічі. Успіху не тільки морального. Юний пацієнт під опікою доктора сеньора Ілларіона Домчевського. Спеціальна радіовисильна і телефонна мережа діє справно завдяки куреневі лісові чорти і його невтомній службі порядку. В площі проходить показ пластових вмілостей. Настав час довести корисність пластової палиці. Оце такий цвіт України і краса. Ми вже не діти емігрантів, чи паросток чужих міст. Ми Аннички, Настуні, Оксани, Марусі. Ми з Київщини, Полтавщини, Волині, Гуцульщини. Словом, ми з України. Гей, друже і подруго, руку подай, веселий танок заведімо. І радощі наші та юності май з собою у мандрі берімо. О, мілому пісня не найде, не найде. За хореографією сеньорки Ольги Качмарської, типові для українського фольклору, хороводи дівчат. Oh,
Розсвітися, рідна ватро, злиньте іскри аж до хмар, бо сьогодні нас багато мерехтить в зіницях жар, золотий жар півстоліття. Понеділок ранком декому пощастило побачити щось дуже незвичайне. Із темного чагарника на денне світло з'явились запірені лісові чорти. Прапор червоно-чорний – це наше все добро. Червоне – це кохання, а чорне – пекла дно. Усі дівчата знають, пекельні парбіці, забути їх не можуть, чорті милі. Нарада персоналу фото-кінохроніки під проводом сеньора Михайла Пижанського. Є ще порох у порохівницях, до кінця зустрічі не забракне фільму. Маршала поведе нас, замає гордостяк. Усипимо 100 000 у грудні сатані. Люди перові решту, чорти мілі сові. Ей-го, ей-га, чорти мілі сові. Ей-гей! Життя ти на... Доктор Кіндрат із Рачестеру погоджується допомогти у фільмуванні закриття нашої ювілейної зустрічі. Сонце золоте, понад нами... Його літак недалеко від пластової оселі. Стартує мотор. Ще мить, і пілот готовий летіти. Серце цвітами пісень. Треба поспішати. Пластові сотні уже досягли головної площі. На середині площі стоїть лава переможців спортивних змагань. А для першунів блищать нагороди. Для 4-го куреня імені Лесі Українки, для 13-го куреня імені Тараса Чупринки, для 18-го куреня старших пластунок Шостокрилі і для 25-го куреня старших пластунів Чорноморці. Із бездонної синяви випливає літак. У ньому око кінокамери розглядає віддаль на 1000 стіп від землі. Повільно, нерадо сходять прапори із щоглів.
останнє видання прес-квартири, прощальні літючки. Ювілейну зустріч закрито. Виконуємо ж другу частину її гасла. Живім для майбутнього. Ростімо, розвиваймо і гартуймо фізичні і духовні сили. Ставаймо будівничими нового життя і дальших сторінок історії. Люди, часи міняються постійно. Минають роки, кінчаються зустрічі. Але є щось тривале, яке кличе, щоб його плекати. Це пластова вірність Україні. Сьогодні боротьба з противником вже інша, ніж колись, і зброєю пластунів стала правда та добрий приклад. Скавти інших націй вже знають нас, та чи визнає нас широкий світ? Доведім вірність батьківщині, ставаймо в обороні її культури і прав. Хіба ж не честь бути послом української правди у світі? Я летом крил скоба під хмари полину і бистро розгляну всю землю мою. Тернисті шляхи України до щастя вітчизну мою поведу.